Планували ремонт, а вийшла руїна. На Чернігівщині за державні гроші розвалили сільську школу. Торік на реконструкцію навчального закладу в селі Грем'ячі держава виділила близько 5 мільйонів гривень. Кошти чиновники райадміністрації успішно освоїли. Найняли будівельників. Щоправда, ті лише демонтували стару підлогу і систему опалення. Нині можновладці знизують плечима, кажуть, лагодити далі будівлю немає за що. Куди поділися державні мільйони, намагалися з'ясувати наші колеги. Селяни у Грем'ячі на межі бунту. Другий навчальний рік поспіль їхніх дітей відправляють вчитися у напівзруйновану будівлю. 114 учнів півроку тіснилися у пошарпаних стінах довоєнного райкому партії. Під класи тут облаштували бібліотеку, спортзал і навіть комори. Тут прохідна між першим класом і директором кабінетом. Там знаходиться вчительська, яка 2х2. Велика мурована школа в селі є, але навчатися у ній неможливо. На виділені гроші тут мали б зробити капітальний ремонт від підлоги й до даху. А ви, діти, посмотрите, що вони зробили за 160 тисяч. Вони паровоз сорвали. То, що було, що вони сорвали і увезли відсюди. Це не за 164 тисячі зробили. У середині школи повсюди валяється мотлох. У віконних рамах поросли кульбабки. Побиті стіни дали тріщини. Від побаченого плачуть дорослі і діти. Я хочу повернутися в свою школу і в свій клас. Новина про те, що фінансів на ремонт немає, у селян викликає відчай. 29 листопада – це останній день, коли в цій школі навчалися діти. Мешканці села бояться, що ця дата взагалі може стати останньою в історії школи. У районній адміністрації керівник не на місці. По телефону запевняє, гроші на школу виділені. 5 мільйонів там виділено було і профінансовано. Ну, то таке. Утім, на питання, куди поділися державні кошти, чиновники лише знизують плечима. Я вам конкретно сказала, в чому проблема. Не можу, але на сьогодні цих грошей нет реально. Керівник підрядної організації твердить, то були якісь неправильні гроші. На бумагі. Ну не було лімітів. Я до сих пор не можу зрозуміти, що таке ліміти. Це ли гроші такі ліміти з'явилися, чи що це. Ну не було лімітів, і нам не заплатили. Натрапити на слід зниклих грошей обіцяють в обласній прокуратурі. Зараз організовано перевірку використання бюджетних коштів та організації тендерних процедур з реконструкції школи у селі Грем'яч. Тим часом обдурені селяни ставлять владі ультиматум. Жодна дитина 1 вересня до школи не піде, якщо будівлю не відремонтують належним чином. Ігор Левинок, Дмитро Фальчевський, ТВАЙ.